25-7, таких уверенных. Такі брилячки вилазять. Супер сильні. Міст ГАЗ-66 з автоматичною блокировкою, він не буксує, як бачите. Земля мокрезна. Дощі падали у нас із тиждень часу. Цієї ночі був трохи мороз і вирішили випробувати. Гольф 1.6 дизель, турбо. Полегенько собі гаратає малюк. Ріжущий диск ріже нормально. Черешню не вали! А черешню атакує. Що, я розкольом докопаю? Добре, сюди і я за руку.